Невелике Рівне. Чому місто не об'єднується з сусідніми селами? Саме на таку тему відбулася панельна дискусія між громадськими активістами та міською і районною владою. Для початку голова Офісу реформ Руслан Сивий розповів причини, через які громади не хочуть об'єднуватися. Це кадрова проблема в районах на місцях. Я би навіть сказав би більше ніж спротив, певне нерозуміння влади на місцях. І четверте, я би сказав, те, що держава задекларувала одне, допомогу об'єднаним громадам, а на жаль, вже в цьому році вони міняються правила гри. Ще з 2008 року секретар Рівнеради Сергій Паладійчук розпочав розробку стратегії розвитку міста. Він вважає, що є 4 фактори, які впливають на процес об'єднання громад. Перша група факторів – люди. Мешканці, наші з вами громадяни. Друга група факторів – економіка. Економіка, фінанси, як наслідок, знову ж таки, люди. Третя група факторів – це геолокація, або іншими словами, це розвиток території в контексті за межами навіть України. І четверта група факторів – це об'єктивні реалії. Не проти приєднатися до міста і села Рівненського району. Ми не проти об'єднання з містом Рівне, тільки щоб воно було об'єктивне. Для мене, як для голови адміністрації, так, на сьогоднішній день, от ми говоримо, зараз поговорили про Великий Житин, так, про Обарів, про ті, які близько міста Рівного. Вони і так спроможні. Мене найбільше, наприклад, хвилює, якщо об'єднається, наприклад, Велика Омеляна там з Обаровим до міста Рівного, так, а залишається Малошпаківська сільська рада. Йти на перевибори, щоб об'єдналася громада, готовий і депутат Рівноради Олександр Курсик. Потрібно сісти і написати оцю стратегію. Чи готовий я як депутат міської ради йти знову на вибори в зв'язку з тим, що буде об'єднання громад? Абсолютно готовий. Чи готовий я не йти в міську раду, але заради цього процесу? Я думаю, що так само, як і Сергій Богданович, готовий не бути знову ж таки в об'єднаній громаді секретарем, але він любить це місто так само, як і я. І ми готові якісь стратегічні речі поставити їх вперед і забрати якісь оці містечкові чвари. Починати об'єднання потрібно зі спільного плану, а саме генерального плану міста, вважає рівненський архітектор Валентин Дем'янов. Саме там повинна бути зазначена приміська зона, тобто зона контакту навколишніх територій і міста. Цей документ і мав би бути своєрідним договором між районами, сільськими радами та містом. А об'єднання повинно базуватися на договірних стосунках і не обов'язково з самого початку когось до когось приєднувати. Достатньо мати спільний план діяльності. Чому? Тому що село, згідно законодавства, має свої преференції по землі, ділянки більші мати, ще щось. Місто має зовсім інші речі. Але коли є спільний план, і він стоїть над владними повноваженнями, і коли він є узгодженим радами, він може стати нашим законом. Така панельна дискусія, вважають організатори, покликана об'єднати міста, села і райони і розповісти про ризики і переваги як новоствореним, так і майбутнім об'єднаним громадам. Зоряна Жильчук, Дмитро Спідченко, у ритмі подій.